Два роки тому в Україні стартувала одна з найголовніших реформ, а саме судова. Її основа полягає в так званій перекваліфікації суддів всіх рівнів судових інстанцій. Суддя Закарпатського окружного адміністративного суду Юрій Тору нещодавно приїхав з Києва, де пройшов перший етап кваліфікаційного оцінювання. Під час прес-сніданку, організованого Комітетом виборців України, який стежить за реформуванням судової гілки влади, останній поділився враженням від пройдених іспитів. Перший етап, це який я проходив минулого тижня, кваліфоцінювання полягає у складанні тестових завдань і написанні практичного завдання. На тестові завдання суддям дають 2 години. Що ж до практичного, яке полягає у вивченні справи та винесення по ній рішення, суддя повинен вкластись у 5 годин. І якщо у першому випадку часу для написання вистачає, то у другому завданні, за словами закарпатського судді, часові рамки обмежені. Більше того, програмне забезпечення, на якому складається іспит, не завжди надійне, і, власне, це мав нагоду перевірити на собі Юрій Дору. Був збій роботи Ліги, закон та Верховної Ради, ресурсів, якими ми користуємося при написанні рішень та підготовки справ. Якщо говорити про себе, то в мене так Ліга й не запрацювала. Півгодини мені там під час написання практичного завдання пробували, ходили персонал Вищої кваліфкомісії, які здійснюють технічне обслуговування, налаштувати, здійснити спробу налаштувати Лігу, так мені не налаштували. Верховна Рада працювала, ну, не настільки вона працювала, як би хотілося. Технічний збій, на думку судді, може мати негативні наслідки щодо результатів, зокрема, практичного завдання. Натомість результатами тестового завдання, які були оприлюднені цього дня, залишився задоволеним. Що ж до судової реформи в цілому, то каже, ставиться до неї нейтрально, є свої плюси, однак завжди з цим знайдуться і мінуси. Не можу сказати, що я тішуся від того, що маю можливість спати по 2-3 години на добу і вчити 750 питань за 3 тижні. І, крім того, розглядати справи, відверто кажучи, це значний стрес. Наступним етапом перекваліфікації стануть психологічні тести на професійну придатність, а заключним завданням є співбесіда з представниками Вищої кваліфікаційної комісії. Якщо ж суддя не упорався з попереднім завданням, перейти до наступного, згідно правил оцінювання, він уже не може. А це означає, що перекваліфікацію представник ФЕМІДи не склав. Як наслідок, це дає підстави для його звільнення.